сезон відпусток на старті. Та в результаті девальвації гривні відпочинок за кордоном виявився багатьом українцям не по кишені. Наші журналісти підготували добірку найпопулярніших та найбюджетніших пропозицій на весну та літо. То куди ж поїхати із вигодою для гаманця, знає Валерія Паненко. На вулиці теплішає, а це значить, що час планувати літню відпустку. Приблизно так виглядає відпочинок середньостатистичного українця. Ви знаєте, при таких тепер цінах, при таких пенсіях і зарплатах я навіть не планую на відпустку. Ну, ми в Шацьк їздимо вже багато років, вже більше 10 років їздимо туди, відпочиваємо в Шацьку, на Світязі. Ви знаєте що? Я вам скажу, що в нас в Україні дуже багато цікавих місць, яких ще я сама не бачила. І за кордоном також дуже багато цікавих місць. Але то все залежить від того, як випаде відпустка, як воно вийде фінансово. У лютому-березні починається сезон завчасного бронювання теплого місця під сонцем. Якщо є кошти, українці надають перевагу відпочинку за кордоном. Кажуть, сервіс там пропонують значно кращий. Дуже велика кількість і великий об'єм клієнтів приходять, власне, і звертаються до нас зараз. Саме, ну, лютий, січень активно бронюють, березень, вже на літні місяці. Найбільше, звичайно, це є середній чек, напевно, на Туреччину цього сезону. Крім Туреччини, є також Болгарія, час від часу там Єгипет активно бронюється, оскільки є вильоти зі Львова, прямі чартери, Кенія, Занзібар, Шрі-Ланка, Таїланд. А от для тих, хто не хоче витрачати зайві гроші на перельоти та оплату готелів, існують простіші способи побачити світ. Юля з 2010 року відкрила для себе світ подорожей. Спочатку це були українські міста, потім наші країни-сусіди, а далі вже вийшла на ширший рівень. Автостопом дівчина не наважується користуватися. Намагається брати акційні квитки, а от оселю обирає шляхом кауч-серфінгу. Найбільше запам'яталось подорож до Норвегії, тому що туди нам вдалося придбати квиточки по 10 доларів в одну сторону авіо. І це була найдорожча країна світу, але ми в ній витратили дуже мало грошей. Тобто ми жили по каучсерфінгу, що є незамінним, так би сказати, пунктом бюджетних подорожей в таких країнах, тому що хостел коштував 40 євро за добу з людини. Це була восьмимісна кімната, ми жили в комфортній квартирі нашої дівчинки, яка погодилася нас захостити, і не витратили на це ні копійки. Існують спеціальні програми обміну, які дозволяють просто, зареєструвавшись на відповідних сайтах, оселитися в приватних будинках мешканців тієї країни, до якої плануєте вирушати. У Львові теж запроваджують подібну ініціативу. Проект «Гостинні львів'яни» дозволить туристам з усіх куточків країни оселитися у приватних львів'ян. Ціна такої послуги буде подібною до ночівлі в хостелі. Туристи, які приїжджають, в них деколи є декілька цілей. Та деколи люди хочуть і поселитися. Якщо вони не будуть мати де поселитися, вони зможуть це зробити у місцевих мешканців. Плюс деколи людям бракує звичайного банального спілкування, та щоб дізнатися, як живуть мешканці Львова, що їх хвилює, які вони є ці люди, що вони їдять, що вони думають, щоб люди, які приїжджають до Львова, могли і відпочити, побачити Львів. По-друге, поспілкуватися з мешканцями Львова. Ось друге, це щоб мешканці Львова, окрім того, що можуть поспілкуватися з гостями, з туристами, могли ще і заробити декілька гривень. Андрій вже понад 10 років їздить у тури Європою, супроводжує українських туристів. Каже, кожен отримує те, за чим їде. Хтось на шопінг, а хтось пізнати нову культуру. А от українців одразу помітно, їм бракує посмішки, бо іноземці завжди усміхнені, а в нас цим дефіцит. Туристи, які йдуть за кордон, я думаю, що вони йдуть більше відчути цей дух Європи. Можливо, вони щось вже бачили в Україні. Інфраструктура в Україні ще не настільки розвинута, щоб в повній мірі відчути туризм в Україні. Скажімо, Львів, так, Львів розвинутий досить непогано, і деякі туристи, які приїжджають зі Сходу, кажуть, наша вам вже Європа, у вас вже Європа тут, у Львові. Я вже був в Європі, я побачив Львів. Гори, море чи Європа, на кожен товар є свій покупець. Відповідно до своїх можливостей, українці вже приблизно знають, яким буде їхнє літо 2017. Хтось задовольняється вітчизняним туризмом, а інші вже поспішають бронювати номери іноземних готелів.
адже в розпал сезону ціна буде надвисокою. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».